Всім привіт! Хочу вам показати класну демісезонну модельку для дитини від бренду Zara. Класно підходить для осені та весни. Маємо ось таку дуже цупку, міцну нижню частину чобітка. Моделька йде водовідштовхуючи, це дуже комфортно та зручно. Яскраве поєднання кольорів, за рахунок цього модель виглядає дуже-дуже стильно та цікаво. Маємо спереду ось такі шнурівочки для кращої фіксації, м'ягесенький язичок і замочок з внутрішньої сторони для кращого одягання. Всередині у нас іде текстильна підкладочка та устілка, м'ягесенька, приємна на дотик, тому ніжці однозначно буде зручно та комфортно. Справді крута, практична моделька. Її, як і багато інших речей, ви можете придбати на нашому сайті I Love Mommy Kulua. І перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю ранніх замірів, аби вдало обрати розмір. А я бажаю вдалого шопінгу разом з I Love Mommy.